2016 рік. Як і три роки тому, студентки Альона і Вікторія з українським прапором знову на площі. Тепер уже на площі Героїв Майдану і в Кропивницькому. Активістки згадують події у Києві, що спонукали їх влаштувати Євромайдан ще тоді у Кіровограді. Ми з подругою дивилися новини ще 21 листопада і дивилися, що в Києві починається якийсь рух. І ми подумали, що добре було почати щось у нас. І ми знали, що в принципі є люди, які готові нам в цьому допомогти. Тому що в будь-якому випадку в місті є небайдужі люди, які цікава не тільки їхня там доля, їхнє життя, а і життя їхньої країни. І ми просто тоді закинули таке повідомлення на гречку і хотіли подивитися, буде щось з цього чи ні. І тоді прийшло десь більше сотні людей. То було 24 листопада. Це відео тих подій. Протести почалися через непідписання президентом Віктором Януковичем угоди про асоціацію з ЄС. На Кіровоградський майдан тоді першими вийшли студенти. Альона і Вікторія зібрали біля себе однодумців. Спочатку це був мітинг на кілька годин, який збирав майже щодня близько сотні людей. Ми говорили загалом про євроінтеграцію, тоді йшлося. 24-го напередодні підписання, точніше не підписання угоди. Тому Олена Горобець тоді ще вірші читала, і тоді це починалося так безобідно. Втім, уже за тиждень після побиття студентів на Київському майдані все змінилось. Тоді, на початку грудня, а потім і в лютому, Кіровоградський Євромайдан збирав найбільше мітингувальників, розповідають дівчата. На головну площу міста виходило кілька тисяч людей. Насправді люди найбільше реагують на насилля. От тільки тоді вони виходять. А коли вони знають, що це просто щодня отак треба стояти, ти не знаєш до кінця, чого ти стоїш, і ти думаєш, без мене там обійдуться. А в лютому пішла реакція насправді, але, як на мене, вона пішла дуже пізно. Але бували дні, говорить Вікторія, коли пікетувальників на Майдані було мало. Я пам'ятаю, найважчий період – це був січень, початок січня, кінець грудня, коли, в принципі, ніяких таких подій не було. І дуже важко було змусити себе стояти далі. Ми розуміли, за що ми стоїмо, але ми бачили, що нічого не відбувається, і на Київському майдані теж там починають розходитись люди, і починаються свята, і ми знали, що буде важко збирати людей кожного дня. Свої ідеї на Кіровоградському Євромайдані дівчата відстоювали до початку березня. Після, кажуть, то вже був не той майдан. У березні ми теж збирали майдан кілька разів, але, то було вже трохи інше. Це перейшло в стадію анексії Криму і початок цієї війни на Сході. Альона та Вікторія говорять, Майдан змінив і їх, і людей, які стояли з ними пліч-опліч. І якби повернути час, не роздумуючи, знову вийшли б на акцію. Найважливіше – це те, що це якось вплинуло на людей, і прокинулась оця національна свідомість і відчуття того, що ти маєш щось робити. Ти не маєш чекати, що хтось зробить за тебе, а ти маєш робити це сам. Після активістки почали займатися волонтерством. У нас з'явився проєкт «Поетичний кемпінг», я вже казала, і він мав соціальну складову. Ми збирали гроші для кулінарної сотні Кіровоградщини. У мене мама там волонтером працювала. Ми збирали кошти і віддавали. У нас були всякі благодійні розпродажі, ми робили листівки, платний вхід на наш кемпінг, потім всі гроші передавали. Зараз дівчата навчаються у Львові. Вдома бувають нечасто, але щороку на річницю гідності приходять на площу Героїв Майдану, аби знову зустрітись з людьми, з котрими більше 3 місяців відстоювали свої ідеї. Втім, сьогодні дівчата засмучені, бо ж своїх майданівців прийшло не так вже й багато. А політичні партії вкотре не знехтували нагодою зробити собі рекламу. І замість синьо-жовтого стягу України вшанувати пам'ять героїв прийшли з партійними прапорами. Марія Староста, Сергій Баранюк, «Погляд».